Здрасте. Щось застукав мотор. Що це може бути? Оце? Так. Сцеплення. Сцеплення? Вижав. Все, пускай. Це може бути помпи, допустим, давати тут. Ну це ще думав помпа, так. Ну так воно сказати. А на коли можна? Воно сказати на коли. Наскільки надовго? Ну, слідуюча неділя все. Ого. А що ж стоїть поміняти помпу? Оце хоч точно вона? Форма, це я так предположительно. Треба скривати, дивитися, слухати. Може бути і в них в сенсах в Тавріях болячка, щоб на шатунах розбиває і теж стучить. Так а ви не можете послухати? Та ну зараз ні, зараз треба хоча б кришку скривати, треба у мене на машині. Потім, якщо що, то скривати тоді для подкоп. Я понял, спасибо. У нас явно стука двигатель. Там была проблема. Внизу на коленвалу, де ремень іде. Була відкручена гайка. Ну, тому та, що держиш штів. Такий ремінь для нервіра. Получається, він був розкручений цей штів і він стукав. Що нам тільки вже не приписували. І прокладка пробита. І помпа, і генератор. Все, коротше. Оказалось просто розкручений штів. Тепер стука взагалі нема, а так стукало хорошо. Гайку ми закрутили. Просто ніхто не побачив, що лежала там шайба на низу і гайка велика. Так що прежде чим думати на щось серйозне, подивіться, чи ніде нічого не розкрутилось, не болтається. Бо вже мастера нам насчитали на пару тисяч ремонту тільки. Так що така проблема була. Deoscent двигатель. Стука вже немає. Well, folks, it's time to kick it old school. So you can feel cool. Give it to